Картина дня. Усіх вітаю. Це, нагадую, спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Київ, телеканалу Київ. Мене звати Сергій Неретін. Традиційно цій порі підбиваємо підсумки дня і аналізуємо їх. І разом зі мною сьогодні Олексій Мустафін, історик, журналіст, політичний консультант. Ну, з ким, як же не з ним, власне, аналізувати все те, що сьогодні відбулося. Навалило сьогодні трішечки подій, незважаючи на те, що понеділок, от, наприклад, російські окупанти заявили, що взяли паузу щодо проведення псевдореферендуму для приєднання Херсонської області до Російської Федерації. Про це в ефірі російських засобів масової інформації оголосив колаборант Кирило Стримусов. Як ви знаєте, він нещодавно втік до Воронежа. Ось, і він, власне, сказав, що там Херсон російський, це вже назавжди, і люди буквально готові бігти, власне, на референдум до окупантів. Але референдуму не буде. Я правильно розумію? Він сказав, що буде, але пізніше. Буде трошки пізніше. Ну, не так, як було заявлено, 11 вересня. Ось. Ну, по-перше, ніхто не заявляв, що воно буде 11 вересня. Ну, чомусь гуляла ця дата. Ну, так, тому що це, ну, це не те, що, тому що це ювілей теракту в Нью-Йорку, хоча, в принципі, поведінка Росії може і такі асоціації викликати. Просто 11-го там голосування, це загальний день голосування в самій Росії. Тому вони нібито казали, що, можливо, саме в цей день відбудеться цей референдум. Так, а ну, по-перше, це не перший, так би мовити, жест доброї волі, бо, пам'ятаєте, коли вони тікали з-під Києва і з-під Чернігова, вони казали, що це все гаразд, все по плану, але нам треба, ми як жест доброї волі все-таки вирішили вивезти війська. Потім був жест доброї волі з Зміїним, ну і от такий маленький жестик нібито, що от не буде референдуму 11 вересня, хоча можливо буде попізже. Але знову-таки питання в тому, як проводити референдум, коли всюди громихає, димить і валиться згори на росіян різні, так мовити, ракети і не тільки ракети. Очевидно, що в цих умовах навіть фарсовий референдум проводити ну, якось зовсім незрозуміло як. З іншого боку, якщо всі колаборанти втечуть, як це той же Стримусов, він вже про це розповідає, з Воронежа, де він знаходиться. Там комфортніше просто. А Білецький... Менше бавовни. Да, Білецький, який цей такий же колаборант, тільки в окупованій частині Запорізької області, він до Криму поїхав. Теж казав, що по сімейним обставинам. Тобто, так знаєте, всі роз'їдуться, нікому буде проводити референдум і нікому голосувати, мені здається, що скоро буде. Тому... От я про справжні причини хотів запитати. На ваш погляд, які? На мій погляд, причини очевидні. По-перше, це важко зробити так, щоб це хоча б нагадувало референдум, бо в Криму теж був голосування абсолютно юридично нікчемне, але хоча б там робили вигляд, що це голосування, референдум, якісь дільниці, люди приходять. В принципі, що це буде важко зробити, було зрозуміло і до того. І тому казали, що навіть не буде оце голосування на дільницях, навіть постановочного. А буде якесь опитування по домівках. Уявляю, як це, в принципі, співвідноситься з самим поняттям референдум, навіть фейковий. От, тому просто це складно зробити. Це перше. І коли вони починали цю роботу, так би мовити, по підготовці цього референдуму, то, очевидно, ситуація була трохи іншою. Не було цих бавовн численних, і не було контрнаступ, про який не можна говорити, не було цього контрнаступу на Херсонщині. Це з одного боку. З другого боку, розумієте, будь-яка погроза, вона діє доти, доки не буде здійснена. Власне, той же Путін, погрожуючи своїми військами біля кордонів України, домігся більшого, ніж після того, як почалося справжнє вторгнення. Бо виконана погроза, вона вже не діє. Її не можна відмотати назад, так мовити. А відтак, якщо не можна відмотати назад, то зникає можливість торгу навколо цієї погрози. А для будь-якого шантажисту головне ж не виконання самої погрози, а торг.
коли терорист захоплює заручників, він починає торгуватися. Виконати мої умови, або я вб'ю заручника. А якщо він вже вбив заручника, що з ним торгуватися? Стоп, референдум був торгом? Я вважаю, що це був одним з елементів торгу. А що можна було виторгувати? Умовно. От нам загрожують якимось псевдореферендумом, який юридичної сили немає ніякої. Абсолютно. Ні для нас, ні для світу. Абсолютно. Що можна виторгувати в Україні? А давайте ми не будемо проводити цей референдум. Давайте ми укладемо якусь угоду, не будемо легалізувати нібито приєднання цих територій до Росії, а взамін ми припиняємо вогонь. Тому що це зараз, наприклад, Росія зацікавлена в цьому. Або якісь інші умови. Ми умови не почули, але, в принципі, перший етап – це демонстрація, що в нас є такий козир, аргумент, давайте торгуватися. Власне, на чому базувалося цей аргумент? Тому що до певного часу вони казали, що ми не будемо застосовувати ядерну зброю, якщо не буде загрози території Російської Федерації. Пам'ятаєте міркування цього, як його, Медведєва про судний день і червоні про Крим? Так. Що якщо ми вдаримо по Криму? Якщо вдаримо по Криму, то так. Тоді це буде судний день, приєднання червоної лінії і буде відповідь, якої ми ще не бачили. Ну, наприклад, ядерної зброї. Аргумент по Криму вже вдарили. Так. Звідси був аргумент. Якщо українці не будуть поводити себе так, як хочуть росіяни, то ми проводимо референдум, росіяни кажуть, і оголошуємо ці території частиною Російської Федерації. Відповідно, будь-які обстріли, наступ на цій території означає вторгнення до Російської Федерації. А звідси йдуть, це перехід червоної лінії, а ми вже так відповімо, як тільки можемо, як ви навіть не підозрюєте. Коли цей аргумент звучав саме тоді, коли ситуація не помінялася. Після того ситуація вже помінялася. Українці вдарили до речі, не зізнаючись в цьому, вдарили по Криму, бо там постійні ці вибухи лунають. Очевидно, що це для росіян це вважають своєю територією. Очевидно, що в такому випадку, якщо вони не відповіли чимось суттєвим, а вони фактично не відповіли на це означає, що погроза, що ми приєднаємо Херсонщину, оголосимо, точніше, Росії, Херсонщину територію Росії, і тоді вже, тоді ви заговорите по-другому, як казали у фільмах, насправді це вже не аргумент, так би мовити, для торгу. І очевидно, що оскільки цей аргумент не спрацьовує, то питання в тому, чи застосовувати його, чи ні, чи шукати якийсь інший предмет для торгу за допомогою цього аргументу. Ну, тут вони мають вирішувати, поки, я так зрозумів, не вирішили. Саме тому вони сказали, що ми ж не скасовуємо ці референдуми. Ми їх нібито відкладаємо. Що стосується, власне, України, то для України це абсолютно нікчемна процедура з юридичної, з політичної, з будь-якої точки зору. Вони можуть проводити референдум, оголошувати приєднання Мадагаскару і Великої Британії до Росії. З тими наслідками, якими вони погрожують. Але воно не буде мати жодного, так мовити, наслідку для України. У мене питання наступне. А для чого їм взагалі той референдум, в принципі, дався, якщо можна було намалювати там будь-яку картинку, якщо вони вже так хотіли нагодувати свої пропагандистські медіа? Ну, ви, власне, вже відповіли, це міг бути шантаж, це ваша версія, да? Ну, не тільки. Не тільки, да. А от якщо другий не момент. Тільки говорити. Другий так? момент. Путіну треба продемонструвати хоч якийсь результат цієї так званої спеціальної воєнної операції. Результатів, в принципі, немає. Ані щодо проголошених на початку цілей, там, знаєте, денацифікація, демілітаризація, ще щось там. Такого ж штибу незрозумілого ані для росіян, ані для кого. Але ці результати не досягнуті. Казали, от ми відвоюємо у України Донбас. Ну, Луганську область вони там майже там завоювали. Дотиснули. З Донецькою не виходить.
Кажуть, що поставлено завдання якось вирішити найближчим часом. До 16. Тобто вони не змогли це зробити кілька місяців, вони хочуть за два тижні це зробити. Ну, якось... П'ятилітку за два роки, пам'ятаєте, по радянськи? Ну, я думаю, що результат буде той самий. Не кажучи вже про те, що баланс сил, так би мовити, зовсім інший, ніж був на початку, коли вони могли вести активні дії. Фактично зараз немає активних дій. В принципі, Росія зацікавлена, Путін зацікавлений в тому, щоб зафіксувати те, що є на сьогоднішній день. Україна в цьому не зацікавлена, але він зацікавлений. Для цього треба якийсь зробити жест. Ну, не жест доброї волі, а принаймні поставити крапку. І от референдум міг бути такою крапкою. От ми зайняли ці території. Для них крапкою, для них, не для нас. Ну, для нас взагалі це не має жодного значення. А для них це крапка. Путін, умовно кажучи, міг сказати, що ми от зайняли території, люди проголосували, мета досягнута, можемо розходитись. Але, знову таки, кожного разу щось відбувається, те, що не дозволяє цю крапку поставити. То або Москва затоне, то з Мінного треба забратися, то ще щось, то там то Антонівський міст, ну і так далі. Тобто кожного разу, ну, можливо, це і тактика українська, якісь маленькі, можливо, з огляду на масштаби війни ці навіть дрібниці, вони які не дозволяють, змазують, так би мовити, враження, не дозволяють Путіну поставити крапку, щоб підвести риску з тим, щоб сказати, що він переможе. Навіть в умовах, коли він, в принципі, може нав'язати свою аудиторію в Росії самі будь-що, але навіть для цього в нього немає підстав. От в цьому проблема. І знову таки, можна було б плюнути на все і провести якусь акцію чи там акт приєднання, так мовити. Ну, не референдум, а там, умовно кажучи, підписання якогось документу. Ще невідомо з ким, але з іншого боку його не хвилювало, коли він підписував невідомо з ким документ про приєднання з Севастополя. Вже не було навіть людини з найменшою легітимністю. Це просто людину на мітингу висунули. І оголосили, що він голова цього Севастополя, і він підписав з президентом країни, яка є членом ООН. Ну, в принципі, можна було щось подібне організувати з Стрімоусом. Ну, перше, Стрімоусов сам такий вже стрьомний, що навіть... Ну, такі прізвища, такі. Якраз так співпало. Там, чим Сальдо там, ну, знаєте, Сальдо теж прізвище підкачало. Ну, але, знаєте, інших немає, очевидно, з ким можуть, з тим і працюють. Але знову таки, навіть це, в принципі, це виглядало б жалюгідно, і, очевидно, на це Путін вирішив не йти. Ну, він взагалі виглядає жалюгідно останнім часом. А он уже спеціалісти медичні звернули, от НВ, сайт НВ написав про те, що там лікарі відстежували, начебто, що він от там було звернення на тому тижні, здається, він там школярам щось розказував. Про різні про гумову попу, да, там, і так, і не тільки. Він там взагалі так якось дивно себе. Ну, попа все затьмарила, так би мовити. Ну, да, там, до речі, крім попи, він дивно себе взагалі поводив, там багато хто звернув увагу, що це якесь щось з ним коїться не те, да? Але нам то своє робити, зрозуміло. Але от лікарі начебто кажуть, що все ще гірше, ніж було. З одного боку, начебто. Я не дуже вірю лікарям, які ставлять діагноз по телевізору. Та, я погоджуюсь, це як з астро... Я от тільки хотів сказати, то раніше були астропрогнози, нас очікували, да? Гадалки і ворожки різні казали, коли закінчиться війна, а тепер от гадалок і ворожок змінили лікарі. Знову-таки, ми повертаємося до того, до медійника, що ми завжди казали, зокрема і в цьому ефірі, що це, так би мовити, терапевтичний сеанс. Для того, щоб людей заспокоїти, сказати, що недовго йому залишилося. Залучають екстрасенсів, гадалок, і ну, я б теж не назвав би їх лікарями, тому що це лікарі в лапках, що вони наважуються на це зробити. Для того, щоб зробити прогноз. Ну, я, чесно кажучи, бачив і інші прогнози, зокрема і від спецслужб американських, які нібито мають свої джерела ближче до тіла, так би мовити. Ну і ми навіть обговорювали це. Берн сказав, що в нього таких даних про те, що зі здоров'ям зовсім поганого Путіна немає. З іншого боку, от у нас нещодавно ж помер цей Горбачов. Скільки він прожив? 92 роки, здається. Ну, а Путіну лише це буде... Це при чому, що він хворів 70. На цукровий діабет. Ну, а Путіну тільки 70. Ну, хлопчик.
порівнянні з цим. Не додали ви мені оптимізму, ну добре, окей. Оптимізму додає в наших умовах. Збройні сили України. О, бачите, як порозумілося. А, трошки до іншої теми, от про Херсон ми трошки поговорили, але от... Зовсім трошки, бо ми треба ж закрити, як казав, наше військове відомство. Пелько, скажімо так. І, ну, да, і в межах, говорити, в межах дозволеного ми поговорили. Скажімо так, в межах того, що ми реально знаємо те, що очевидно назовні. Да? А от Запорізька атомна електростанція. На тому тижні там вирували події, місія МАГАТЕ приїхала, Міжнародне агентство з ядерної енергетики. І от потім місія поїхала, залишила там 5 співробітників. Два. Уже два залишилося? Два. Вони одразу сказали, що залишиться два. Значить, в мене неправильна інформація. Але от керівник цієї місії Гросі сказав, що... Він це керівник цього МАГАТЕ? Ну, так. Ну, і місії. Ну, так, так. Він сказав, що атомну електростанцію обстрілюють. Ну, власне, ну, капітан очевидність трішечки, але нічого страшного. Знаєте, є такий анекдот, що з результатами візиту делегації МАГАТЕ на Запорізьку станцію вона з'ясувала, що Запорізька станція знаходиться не в Запоріжжі. От, тому, в принципі... В Енергодарі. Да, в Енергодарі. Тому, ну, Запоріжжя під контролем України знаходиться. Це Запорізька область. Я про що? Про те, що... Ну, так, звичайно, іноді звіти міжнародних організацій нагадують констатацію очевидних фактів. Але, з іншого боку, для нас важливо, що ця місія доїхала першу і побачила на власні очі. Чекаємо звіту. Не в двох реченнях, а більш детально. Мені здається, що звіт буде адекватно. Це перший момент. Другий момент, вони залишили двох своїх співробітників на станції. Це теж добре, дуже добре, тому що там вони будуть знаходитися, очевидно, на місці події, можуть розповідати, сигналізувати про події, які відбуваються навколо ЗАЕС. Ну, дай Бог. Того, хто обстрілює ЗАЕС після цієї чудової екскурсії з російським представником, який розповідав, що снаряди падають і розгортаються на 180 градусів, то очевидно, що всім стало зрозуміло, з чого боку обстрілюють Запорізьку станцію. Там, до речі, сьогодні відключили останній енергоблок. Вони там постійно то включаються, то вмикаються, то вимикаються. Так. Так от, сьогодні ще була заява нашого вже міністра енергетики Германа Галущенка. Він сказав, що, власне, світ знову перебуває на межі атомної катастрофи, і єдиний шлях забезпечити ядерну безпеку – це деокупація ЗАЕС і створення демілітаризованої зони навколо неї. Бажано, щоб демілітаризація від російських військ всіх українських територій – це взагалі було б такою ідеальною. Так. Ідеальною гарантією. Так, да, ну, зрозуміло, що це теж, скажімо так, ну, заява, яка з розряду, ну, треба щось говорити кожного дня, так? Ні, з одного боку так, з іншого боку, ну, розумієте, це ж процес. Україна має заявляти. До певного часу взагалі ніхто не звертав увагу на ЗАЕС. Хоча вона окупована була вже кілька місяців. І там вони і зварку робили, що тільки не робили на цій атомній станції. І, в принципі, ніхто особливої уваги не звертав. Потім стало зрозуміло, що треба звернути увагу. Знову таки, це ж не просто так відбувається. Кожного разу роблять заяви офіційні українські особи. Дипломати працюють, тиснуть і так далі. Тобто ми просуваємося потроху. Хотілося, щоб це було, відбулося швидко, і Росія не забралася з ЗАЕС. Але, на жаль, так не виходить. Тому що, оскільки так не виходить, то виходить поступово. Поступово посилюючи тиск. Ну, це ж саме, як зі зброєю. Спочатку нам давали джавеліни, і то, як НЛО, а джавеліни не давали. Казали, що не можна. Ми тисли, почали давати джавеліни, потім почали давати артилерію, потім хаймарси і так далі. Кожного разу це супроводжується дипломатичним процесом і тиском з боку України. Тому я б не сказав, що це пустопорожня заява. Це заява, яка крапля за краплею лягає в ту позицію, яку відстоює Україна, яка наполягає на тому, щоб проблему так звану Запорізької атомної станції, створену росіянами, було вирішено. Найкращим вирішенням тимчасовим є створення демілітаризованої зони. Ну, остаточне вирішення – це припинення агресії Росії. Але навіть цієї
першої, найбільш реальної мети досягти важко. І це вимагає щоденної роботи з боку і українських посадовців, і українських дипломатів, і наших союзників. Тому що, на жаль, сил України для того, щоб натиснути на Росію так, щоб домогтися своїх результатів, немає. Це можна зробити з використанням наших союзників, їх можливостей і так далі. Я думаю, що врешті ми дотиснемо. Ну, от Герман Галущенко сказав також, що, власне, на ЗАЕС виникла пожежа в результаті обстрілів. І остання лінія, про яку ми вже говорили, що з'єднувала з енергосистемою України, от вона тепер відімкнена через цю пожежу. Не вперше, до речі. А? Не вперше, до речі. Так, так. Там проблема в чому полягає, наскільки мені це повідомляють. Знову-таки, я не енергетик. Але наскільки мені пояснювали фахівці, проблема полягає в тому, що вони хочуть відключити ЗАЕС, росіяни хочуть відключити ЗАЕС від енергосистеми України. Щоб перепідключити на свою? Да, перепідключити. Ну, там складно дуже, нам теж але в ефірах там були. Так. Складно, і зокрема тому, що власне для того, щоб ЗАЕС працювала, потрібно живлення з боку України. Тобто там складна система. І для того, щоб передпідключити, треба відключити від цього живлення. Але якщо вони відключають від цього живлення, то стають реактори, відключаються. А це вже небезпечно дуже. А це небезпечно. Тому це, знаєте, я нагадаю, що Чорнобильська станція, ну, аварія на Чорнобильській станції, трапилася не тоді, коли вона працювала. Через експеримент. А тоді, коли почали робити експерименти з зниженням потужності і так далі. Так. Тобто, найризикованіший момент, коли з реактором щось роблять не традиційно, вибачте, uh-huh. за такий вислів. От чим зараз займаються росіяни? Фактично це ігри мавпи з гранату. Та нам же ж від цього просто, як то кажуть, не дуже нам приємно доводить, від нам цих доводиться про це постійно говорити всьому світу. В принципі, я думаю, що в ядерній катастрофі не зацікавлені ані Україна, ані західні союзники, ані інші держави, які, можливо, в інших питаннях більш лояльні до Росії. Ну, наприклад, той же Китай чи та ж Індія. Але в питанні ядерної безпеки я вважаю, що вони можуть переконати росіян припинити ці ігри. І треба домагатися від них в тому числі. Будемо сподіватися, що, власне, це переконання так чи інакше станеться. І от сьогодні така цікава теж подія відбулася. Власне, міністр закордонних справ Великої Британії Лі Страс перемогла на виборах лідера консервативної партії Британії. І, відповідно, вона стане новим прем'єр-міністром Британії. Ну, ми всі, власне, і очікували, що рано чи пізно там з'явиться новий прем'єр-міністр. Там, правда, було кілька кандидатів, але от... Ну, десь... про те, що перевага у Трас, в принципі, це так. Стало відомо не сьогодні. От що це означає для України? Для України? Ви ж стежите за всіма заявами, означає, попередніми. Це означає, що прем'єр-міністром з усіх кандидатів, їх було кілька, стала людина, яка займає найбільш, мабуть, жорстку позицію щодо Росії. Навіть більш жорстку, ніж Борис Джонсон? А Борис Джонсон не брав участі у цих змаганнях. Тому... А, ви маєте на увазі з усіх кандидатів? З усіх кандидатів. Окей. В принципі, позиція... Ну, якщо б, наприклад, брав участь міністр оборони Бен Волес, то... Можливо, тут можна було подискутувати, хто все-таки більш жорстку позицію займає. Але от в кабінеті міністрів Британії Джонсона, який поки що в дії, найбільш жорстку позицію займали три людини. Це сам Джонсон, Бен Волес і Трас. І Бен Волес навіть, можливо, більш жорстку позицію займав, ніж Джонсон. А Трас фактично таку ж позицію, як Джонсон. І, ну, ми пам'ятаємо цю кумедну історію, коли ще напередодні вторгнення Лавров, під час зустрічі Траса з Лавровим, Лавров задав питання, що ви хоч не сумніваєтесь, що, ну, коли вона казала, що ми не визнаємо ніколи суверенітет Росії над будь-якими українськими територіями, і Лавров задав їй запитання таке жартівливе, ну, хоч суверенітет Росії над Ростовом ви визнаєте? І Трас відповіла ні. Тому, от,
звичайно, це стало приводом для істериків в російських цих засобах дезінформації. Але, в принципі, це, скажімо так, надихаюча історія в тому сенсі, що вже точно поступок або пом'якшення позиції Британії щодо Росії від Трас чекати не доводиться. Ну, і, власне, під час цих таких внутрішніх виборів Трас заявила, по-перше, що вона буде повністю продовжувати лінію Джонсона, що першим їм дзвінком буде дзвінок Зеленському, а в разі необхідності вона без коливань віддасть наказ про застосування ядерної зброї, якщо це в цьому буде потреба. Тому, звичайно, це, можливо, не надто надихаюча заява з огляду на ядерну небезпеку, але принаймні це означає, що щодо Британії шантаж ядерний, який останнім часом намагався кілька разів застосувати Путін, щодо Британії не спрацює. В разі необхідності, в разі якої необхідності? Вони будуть стріляти по Британії ядерними ракетами чи по нас? Ліс Трас? Я думаю, що по Росії. Ні, вони зрозуміли. Да, ви кажете, в разі необхідності вони разі необхідності, готові застосувати. Так. Але яка необхідність? Ну, якщо застосує ядерну зброю. По відношенню до кого? По відношенню до України також. Це була, заява ще Джонсона свого часу. І американці, до речі, офіційні особи це казали, що в разі застосування ядерної зброї проти України, взагалі там сказано, що будь-яке застосування ядерної зброї Росії означатиме, що відповідь буде аналогічна. Ну дивіться, от Джонсон і Британія в його особі послідовно підтримують Україну з початку 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення. Чи збережеться ця підтримка не лише на словах, а і думаю, реально? Що так. Ну, принаймні, від Трас я не бачив нічого, щоб викликало найменше сумнів в тому, що ця лінія буде продовжена. В принципі, позиція Трас і Джонсона абсолютно співпадають. Ну, вона не зможе зробити, ну, що буде відмінного від Джонсона з Трас. Трас – жінка, він – чоловік. Вона невідома своїми екзотичними зачісками, як Джонсон, і не ходила по вулиці в трусах, як Джонсон. В принципі, більше великої різниці в їхній позиції я не бачу. Але політична лінія та сама. Політична лінія та сама, а можливо, навіть жорсткіше. Ну, подивимося. А просто я до чого питаю, тому що, наприклад, Німеччина оголосила про пакет заходів на суму 65 мільярдів євро, щоб зменшити загрозу зростання цін на енергоносії. Mm-hmm. Тобто вони в свою державу вливають. Вони, до речі, там, здається, ще є дефіцит, ще є пакет заходів. Також днями вони оголосили, там по 300 євро отримують пенсіонери і студенти, якщо мені зраджує пам'ять, там трошки менше. Mm-hmm. Тобто вони розуміють, що інфляція в країні, інфляція якраз викликана тим, що 24 лютого, тобто війна в Україні торкнулася і звичайних німців. Да? Тобто сюди вони не спішать, скажімо так, постачати військове обладнання і так далі, да? Але от своїх мешканців вони готові підтримувати. Да? І причому немаленькими сумами. Тобто от ми бачимо, наприклад, позицію Німеччини. На словах підтримка України, на ділі ну, якась така не дуже велика підтримка, скажімо так. Ну, не така, як хотілося. Не така, як хотілося. Зате своїх мешканців вони підтримують. Я до чого веду? Дивуватися. Правильно. Я до чого веду? Своя сорочка ближче до тіла. Правильно? Ну, чи не втомляться британці, це ж все ж таки навантаження на бюджет, підтримувати Україну? Ну, дивіться. Я не бачу ознак того, що британці втомлюються. Принаймні на сьогоднішній день. Це перше. По-друге. Політика Британії завжди була побудована на інтересах і на цінностях. Інтереси Британії полягають в перемозі України над Росією. Цінності тим більше це передбачають. Тому підстав до зміни курсу я не бачу. Більше того, це ж позиція не лише Джонсона і Трас. Це позиція консервативної партії і це міжпартійний консенсус самій Британії. Британська позиція очевидна. І жодного дня вони не дали в цьому питанні слабини. Власне, це найпослідовніший союзник України.
Німеччина, так, у Німеччини свої, так би мовити, проблеми і своя позиція в тому сенсі, що вона, так, вона є союзником. Україні це не треба забувати, вона надає допомогу, вона приймає українських переселенців, так би мовити, тимчасово. Але, звичайно, в неї позиція сильно відрізняється від позиції Британії. І це має підґрунтя в тому, що внаслідок політики попередніх урядів Німеччина надто сильно залежить від Росії, від російського газу. При тому, що зараз вони, звичайно, намагаються від цієї залежності звільнитися. Кажуть, що там вже заповнені сховища. Це свідома лінія, і вони по ній працюють. Саме тому, коли кажуть, що, і в тому числі і президент Зеленський, каже, що Росія оголосила енергетичну війну Європі, вона оголосила цю енергетичну війну насамперед Німеччині. Бо на Німеччину вона ще може впливати. Вже менше, але ще може впливати. І позиція німецького уряду про те, що давайте ми будемо власним громадянам, щоб пом'якшити удар, це інвестиції в тому числі в Україну, в якому сенсі. Що це інвестиції в те, щоб позиція Німеччини не змінилася під тиском виборців. Щоб Німеччина продовжувала підтримувати Україну. Тому я б не протиставляв ці речі. Ці речі, так можу, всі кулі в лузу, я кажу. Це все працює на Україну в кінцевому підсумку. Окей, продовжуючи цю міжнародну лінію, лінію міжнародних новин, власне, от президент КНР, стало відомо, що президент КНР проведе переговори з Токаєвим, президентом Казахстану, і підпише з ним низку документів про співпрацю. Про що це може свідчити? Мені здається, що зараз всі візити китайського керівництва, вони не випадкові. Вони так чи інакше торкаються. Я б навіть сказав, вони не тільки сьогодні, вони завжди не випадкові. Тим більше, що Китай така країна велика за розмірами, за потенціалом. І за людським ресурсом також. За ресурсом. І взагалі вона настільки укорінена в століттях, так би мовити, що будь-який рух цієї машини, він не просто так. Дії Китаю на казахському напрямку не сьогодні, а взагалі навіть в ретроспективі, починаючи, не буду там заря гороха, але принаймні з моменту, коли саме окрик Китаю змусив Росію вивести війська з Казахстану, він спрямований на те, щоб Казахстан міцно опинився в зоні впливу Китаю. І ніхто інший не міг без згоди Китаю вибудовувати стосунки з Казахстаном. Але Росія також має свої наміри щодо Казахстану. Ну, вони можуть мати які завгодно наміри. Але намір Китаю, щоб Казахстан знаходився, це, можливо, формально не оголошується зоною впливу Китаю, але от таку зону спільного розквіту, так би мовити, в яку буде входити і Китай, і Казахстан. І що до Казахстану ніхто без згоди Китаю не зможе простягати свої руки. Власне, знаєте, от особливо в 18 столітті було багато воєн, які мають таку однотипну назву. Там була війна за іспанську спадщину, війна за польську спадщину, війна за австрійську спадщину. Так от, ці останні події, зокрема, і ця ініціатива щодо Казахстану з боку Китаю, означає, що фактично війна за російську спадщину вже почалася. Вона, можливо, не гаряча, а холодна і дипломатична, але вже почалася. Спадщину почали ділити. І очевидно, що для Китаю дуже важливо мати, зафіксувати свої інтереси в тій зоні, яку Росія донедавна, навіть до 24 лютого, вважала своєю. Власне, це означає, що для України, що важливо, що Росію сприймають як вже ослаблену і країну, державу, і державу, яка буде ще більше втрачати свій вплив в перспективі. Ну, росіяни ж це теж розуміють. Я не думаю, що вони так просто будуть сидіти, склавши руки, бачити, як і Казахстан теж впливає. Вони можуть сидіти, не склавши руки, розпускати руки, але по цих руках можуть боляче вдарити. Як вдарили і в Україні,
Але тут Китай був ні до чого. А там тільки, ще буде... тільки Китай формально союзник Росії. Китай не формально союзник Росії. Навіть ті декларації, які були підписані з Китаєм, це не означає, що Китай стає союзником Росії. Він лояльно ставиться до Росії. Але знаєте, тут саме той випадок, що знаєш, коли таких друзів занес і в музей. Тут приблизно така історія. Китай ніколи не дозволить Росії діяти всупереч його Китаю інтересам. І Росія вже не має ресурсів діяти так, щоб це зашкодило Китаю. Тому, знову-таки, найпершим претендентом на спадщину, як відомо, є найближчий родич. Тому ще невідомо, як повернеться дружба з Китаєм для самої Росії. І хотілося б далі продовжити з такою новиною наше обговорення сьогоднішнього. То громадяни України повинні стати на облік в Німеччині, аби залишатися в ній легально. Федеральна рада країни, власне, оприлюднила рішення про зміну правил перебування на території країни громадян України від 1 вересня починаючи. Ну і, власне, тепер от з 1 вересня для громадян України розпочався облік часу перебування в країні. Тобто, грубо кажучи, я так розумію, що Євросоюз в різних країнах трішки по-різному, але потрошку-потрошку оговтується від напливу українських біженців і починає назад запроваджувати правила. Так? І я так розумію, що правила потрібні, питань немає. Але, скажімо так, українців це буде не дуже сильно влаштовувати там. Я знаю, що вже там починають українці в Німеччині, наприклад, перевіряти їхні статки, тому що всі ж отримують допомогу. І чимало хто, хто перебуває з наших українських біженців в Німеччині, має право на питання допомогу. В тому, що треба бути, в будь-якому разі треба упорядочити, скажімо так, наводити лад. В тому сенсі, що, в принципі, всі українці можуть знаходитися в Німеччині за угодою про безвізовий перетин кордону. В принципі, там 90 днів. Якщо, але, знову-таки, це статус будь-якого українського громадянина, який захотів поїхати до Німеччини. Але якщо ви збираєтеся перебувати в цій країні довше, то, очевидно, вам ви маєте отримати якийсь інший статус. Багато хто там отримав статус тимчасово переміщених осіб. Це статус, який присвоюється офіційно. Я думаю, що там є ще статус біженців, але, в принципі, він не настільки популярний серед українців, бо там більше обмежень, так би мовити. Але, звичайно, є люди, які приїжджають в Німеччину і не отримують цей статус, чи не подаються на цей статус. І очевидно, що німці хочуть навести лад. Все інше, що стосується статусу українців в Німеччині, воно врегульовано, власне, німецьким законодавством. Це стосується реєстрації, і сплати податків і так далі, і так далі. Ну, власне, я думаю, що українці, які перебувають в Німеччині, мають розуміти, що вони в гостях, а не в своїй країні. Бо якщо в своїй країні, то треба було подаватися на громадянство Німеччини. Німеччина сама визначає, які правила перебування. Мені здається, що європейські країни, Німеччина в тому числі, а особливо Польща, яка дуже лояльно до українців ставилася і допомогла в перші місяці війни багатьом українцям, вони зробили більше, ніж насправді українці могли розраховувати. Треба за це подякувати і з розумінням ставитися до прагнення кожної країни вимагати від всіх, хто перебуває на їхній території, дотримання законів. Вам, до речі, не кидається в очі? От у Києві, як мені здалося, трошки пожвавішало, побільшало людей, вже трішечки на дорогах тиснява почалася. Повертається, скажімо, та тиснява, яку ми бачили от в минулому. Безумовно, ситуація суттєво змінилася, там, порівнюючи, наприклад, з весною. І тим більше, що зараз закінчується літо, незважаючи на те, що це таке вкрадене літо було. Ну, літо вже закінчилося. Да. Я маю на увазі. Згідно офіційними даними, так. За формальними даними воно закінчилося. І очевидно, що люди ще, можливо, повертаються до іншого режиму, так би мовити, свого життя. Бо літо таке традиційно вважається там періодом напіввідпусток.
а осінь – це повернення до роботи. В умовах війни це дуже важливо в тому сенсі, що війна війною, але жити людям треба, працювати, заробляти, в тому числі для того, щоб допомагати Збройним силам. І, власне, я розглядаю в цьому не як повернення до того стану, який був до початку війни, з 2014 року, чи навіть до початку цього вторгнення, а для того, щоб навіть в умовах війни українська економіка, українське суспільство жило, працювало і зміцнювалось, зміцнювало в тому числі і свої можливості для опору. Це прилаштування до довготривалої війни. Певною мірою це чимось нагадує те, що було в 2014-2021 роках, коли є, умовно кажучи, регіони, де йдуть безпосередньо бойові дії, і є тил, який, на відміну від ситуації 2014-2018 року, теж обстрілюється ворогом, але знову-таки, все-таки тут життя трохи інше, ніж життя безпосередньо на лінії фронту. І очевидно, що має бути якась формула знайдена, яка щоб дозволяла Україні воювати з одного боку, але з іншого боку не бути в тому стані, як вона була навесні. Навесні, нагадаю, і ворог контролював інші території, і загроза була над самим Києвом, якщо ми кажемо про Київ, то, відповідно, звичайно, зараз полегше. Але війна не закінчилася, війна триває, і ризики залишаються дуже високими, в тому числі і для Києва. І тому, знову-таки, треба навчитися жити в цих умовах. А те, що люди повертаються, ну, це позитивний момент. Згодом на те, що ну, коли всі сидять і чекають чогось, не вживаючи, не працюючи, ну, вживаючи ніяких дій, не працюючи, не виховуючи дітей, це, звичайно, ситуація, яка, можливо, в певний час, але вона не може тривати довго. І саме тому я вважаю, що зараз ситуація в Києві – це повернення не до мирного життя, а повернення до життя в умовах війни, але до життя, яке розраховане на довгу перспективу. Ще одна новина, яка, власне, обурила, скажімо так, в соціальних мережах багатьох, от це новина про законопроект стосовно військового обліку жінок. Так? От народний депутат Роксолана Підласа сказала, що комітет Верховної Ради сьогодні, власне, заявила, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони вже схвалив законопроект, який робить військовий облік жінок добровільним. Його підготували до першого читання, і от вона, власне, сказала, що сподівається на швидке голосування у залі. Ви стежили за перебігом подій навколо цього законопроекту? Там ситуація така, що добровільно він зараз є облік добровільним. Так. Але питання в тому, що ті формулювання, які існують в чинному законі, означають, що при перетині кордону жінками призовного віку можуть виникнути проблеми. Ну там, власне, було роз'яснення від Ганни Малер, да? От я зараз повернуся так, до цього. Окей. Так от, цей закон сформульований не дуже вдало. Це означає, що коли людина, наприклад, жінка призовного віку приїде на кордон 1 жовтня, то прикордонник фактично змушений вирішувати на власний розсуд, випускати її чи ні. Чому? Тому що, ну, наприклад, з чоловіками зрозуміло, оскільки всі чоловіки, окрім тих, які є документи, які засвідчують, що вони не підлягають певні категорії призову, да, в них є документи, їх не випускають з України, тому що всі чоловіки підлягають призову. Оскільки жінки не підлягають всі призову, то питання в тому, що прикордонник змушений з'ясовувати, чи підлягається жінка призову, чи ні. А на підставі яких документів, це не зрозуміло. Фактично починає діяти презумпція винуватості. Да? Тобто людина, якщо перетинає кордон, то вона змушена доводити, що вона має на це право. І відповідно, як ми бачимо дуже часто з прикордонниками, наприклад, з студентами була проблема, це створює великі ризики, що хтось не наважиться ухвалити рішення, хтось піде шляхом найменшого спротиву, як
там були випадки з студентами, коли отримували документ, сказали, а чому це, а чому ми впевнені, що ці документи не сфальшовані? Давайте ми вилучимо у вас документи, а ви поки посидіть в Україні. Тобто, знову-таки, починає діяти суб'єктивний фактор. А це завжди є, додає проблему. Тому, в принципі, це питання, яке потребує якнайшвидшого врегулювання. Бажано до 1 жовтня, коли починає діяти це рішення Міністерства оборони. Знову-таки, але тут виникає питання. Міністерство оборони киває на депутатів, щоб вони змінили закон. А депутати кажуть, а ми, якщо ми не встигнемо змінити закон, то хай Міністерство оборони змінить свою інструкцію. А Міністерство оборони каже, ні, ми не будемо змінювати інструкцію, бо ми вже один раз її змінювали, відтермінували цю дію на рік, і ми не хочемо, щоб ця історія повторилася. Ну, тобто, знаєте, як в цьому, як там, у Гальдоні, там, поки вони з'ясовують між собою стосунки, настане 1 жовтня, і ми побачимо, є можливість побачити колапс на кордоні. Тому треба якось припинити цей пінг-понг, якнайшвидше ухвалювати і закон новий, сподіваючись, що той законопроект, який розрекламувала Підласа, він вирішить цю проблему. Там питання не в добровільності, а в тому, щоб були чіткі правила, які б дозволяли прикордонникам діяти не на власний розсуд, а суто на підставі закону. Ну і підзаконних актів. Якщо цей законопроект вирішує цю проблему, то його треба ухвалити якнайшвидше. Якщо цей законопроект не вирішує цю проблему або не встигнуть його ухвалити до 1 жовтня, Міністерство оборони з власної ініціативи має змінити цю інструкцію. Ну, будемо сподіватися, що черги з жінок ми не побачимо на кордоні, хоча от зараз є черги з вантажівок, але це зовсім інша історія для зовсім іншої програми, або, можливо, для нашої програми, але яка вже буде завтра. На цьому ставимо крапку. Олексій Мустафін, історик, журналіст, політичний консультант, був щойно в програмі «Картина дня». Мене звати Сергій Неретін. Всім гарного настрою. До зустрічі.